Минулого тижня у парку Національного відродження вирубали близько 20 дерев. Тернополян такі дії комунальників обурили. Замість зеленого куточку нині лише пеньки. Натомість в управлінні об'єднання парків пояснюють, вирубували лише сухостійні та аварійні дерева. У нас осінню все роблять чистку лісу, нашого парку, зрізають сухі дерева. Сухі. Ну і той раз теж, напевно, сухі позрізали. Я не думаю, щоб вони позрізали зелені дерева. Напевно, що сухостой такий, от сухостой зрізають. Переважно в більшості отих ялин, смереки чи ялини, що то таке є, то вони найбільше є сухих дерев. Для того, аби чітко знати, де мають бути нові зелені насадження у місті і де потрібно вирізати старі дерева, міська рада затвердила концепцію озеленення міста. Такий документ в Тернополі розробили вперше з-поміж інших українських обласних центрів. Концепція охопить кілька напрямків. Передбачене озеленення шкіл, лікарень, прибудинкових територій та промислових зон. Одночасно озеленюватимуть й клумби. Конкретно по озелененню міста Тернополя вже раніше була прийнята програма озеленення міста Тернополя, яка передбачає максимальне збереження існуючих зелених насаджень і поєднання їм з новими зеленими насадженнями, виходячи із змін кліматичних умов, які на даний час є на нашій території. В рамках концепції озеленення фахівці підсумували особливості рельєфу міста, кліматичні умови, атмосферно-екологічну ситуацію Тернополя. Є чимало звернень тернополян про аварійні дерева. Це також брали до уваги, розробляючи відповідний документ. Для того, щоб раз і назавжди зняти будь-які скарги, непорозуміння стосовно чи посадки, чи обрізки дерев і зелених насаджень, є програма розвитку, яка чітко визначила напрямки, по яких буде розвиватися місто. Це стосується і паркових зон, це стосується і місця проживання, де житлові багатоповерхові будинки, і центральних територій міста Тернополя. Втілювати ідеї у життя відповідно до концепції озеленення Тернополя комунальники розпочнуть у 2014-му.